Всім привіт, я Стів і сьогодні вам буду читати книжку «Хто живе у морі». Зараз я книжку принесу. Так, відкриваємо першу сторінку. Почнемо читати. Риба-клоун. Клоун-риба пустотлива, і весела, і грайлива, а до того ще артистка та найкраща танцюристка. Ух ти! Наступна сторінка. Акула. Від акули забіяки повтікали рибки й раки. Ти акули стережиш, їй на зуби не попадись. Порося, овечка, сподобалась сторінка? Бе. Зараз треба нахилити книжку, бо не видно. Так, я трошки нахилив. Морська зірка. У морської зірки свято. Можна бавитись завзято. Можна танцювати, гратись і на кониках кататись. Ух ти! Наступна сторінка. Морський коник. Грались морські коники з рибками у хованки. Раз, два, три, чотири, п'ять, буду рибок я шукать. Клас. Восьминогі. Тато з сином восьминогі. День увесь рахували ноги. Заморились восьминогі, бо заплутались ноги. Все, кінець. Порося, тобі сподобалась книжка? Овечка, сподобалась книжка? Бе. Всім пока.